Покажу вам грушку, яку ми обрізали вже 2 рази взимку, і минулого літа вже була літня обрізка, на каналі є відео про неї. В коментарях були зауваження: ой Боже, що ж це з цією грушею буде, а нащо ж так сильно обрізати? Одні казали, що нічого не виросте, другі казали, що навпаки буде багато жировиків. І от хочу вам її показати, наскільки вона достатньо непогано себе почуває. Дає прирости, звичайно, але все адекватно, немає там, скажімо, багато жировиків. Зараз покажу, що робити з жировиками або з пагонами, які не потрібні. Уже на цьому етапі можна їх не обрізати, а обламувати. Тому хто взимку робив пониження крони, обрізав кардинально дерева, були відео, я пам'ятаю, люди питали. Тому от зараз хочу ще проговорити і показати, що робити з цими новими приростами, які, звичайно, дерево дає, бо іде дисбаланс між кореневою системою і кроною. Коренева система розрахована на велику крону, ви зменшуєте крону і, звичайно, йдуть потужні прирости. І оці потужні прирости можна обламувати саме на цьому етапі, коли ще цей пагін достатньо невеликий, його можна обламати, і на тому місці вже не буде формуватися так активно новий приріст. Але знов-таки, пізніше, коли знову почнуться якісь додаткові прирости, ви теж можете прийти, обламати. І от саме літньою обрізкою, саме літньою плумкою ми можемо контролювати, коригувати оці зайві прирости, коли ми там робимо кардинальні обрізки. Ну і взагалі, в принципі, для того, щоб зменшити потім кількість там порізів на деревах, для того, щоб зменшити кількість обрізки, для того, щоб зменшити кількість роботи собі потім, і як літньою обрізкою, там уже пізніше, наприклад, особливо зимовою, бо після літньої обрізки, наприклад, взимку набагато менше доводиться обрізати. Тому от зараз, в кого є молоді прирости, підіть, просто обломіть ці молоді пагони, щоб вони вам просто не формували, не забирали соки, звичайно, не формували ці потужні прирости, які потім треба дуже сильно обрізати. Таким чином ви розрідите крону, зменшите активний приріст і допоможете дереву краще сформуватися, переформуватися після кардинальних обрізок. Ну, або я теж зараз, якби в мене немає таких дерев, які там сильно треба обрізати і сильно там кронувати, наприклад, але я все одно ходжу і обламую якісь зайві пагони, щоб потім їх просто не обрізати, поки вони молоденькі. Дерево прекрасно їх загоює, коли йде такий активний сокорух, коли молоденький пагін обломується, дерево чудово загоюється, не треба ніяких там замазок, не треба ніяких там сильних зрізів потім робити. Це таке своєрідне пасинкування дерев, і це дуже сильно допомагає для подальшого формування крони, для подальшого зменшення зайвих приростів і для зменшення потім обрізки, більш серйозної обрізки вже цих пагонів. У мене вже тут ось висить феромонна пастка, це пастка від плодожерки, бо вже нарешті тепліше. І я повісила ці пастки, бо вже будуть, я думаю, з'являтися шкідники. Для того, щоб їх моніторити, я вішаю такі пастки. Ці пастки мені надали на тестування. Тут у мене стоїть феромонова пастка від яблуневої плодожерки, яка вражає яблуню і грушу здебільшого. Від сливової плодожерки також я повісила вже таку пастку. І від вишневої мухи. Від вишневої мухи буде скоро відео на каналі, тому підписуйтесь. Я не обробляю свій садок інсектицидами, коли потрібно і не потрібно. У мене садок взагалі досі не оброблений жодним інсектицидом, бо я моніторю шкідників. І я розумію, що якщо в мене цього шкідника немає, навіщо мені додаткова хімічна нагрузка на мої дерева? І я не обробляю інсектицидами, поки не буду бачити, що є якась проблема. Я всіх шкідників моніторю. Кому цікава система захисту плодового саду від шкідників, в описі до відео, в коментарях, а також в шапці профілю є у мене посилання на мої системи захисту саду від шкідників і від хвороб. В системі захисту від шкідників є інформація про те, як шкідник виглядає, як його моніторити, якими препаратами працювати, як робити ротацію інсектицидів, щоб не стимулювати резистентність. Від шкідників, на жаль, немає нормальної повноцінної інформації. Всі обробляють актерою, вже вважається чогось, що вона база, вона не база, це системний інсектицид, яким не варто обробляти без кінця свій садок. Ви стимулюєте резистентність, і актеря не підходить від всіх шкідників, бо є діючі речовини, які краще працюють від гусені, є які краще працюють від цисних шкідників, є інсектициди, які
краще працюють від жуків і так далі. Тому Actaria – це зовсім далеко не база. Це один із системних інсектицидів, який потребує як ротації, так і не скрізь він зможе допомогти повноцінно. Про пастки, як ними користуватися, і, зокрема, про різних шкідників, що будуть окремі відео. Зараз просто показую вам, що вже треба вішати пастки, якщо ви моніторите шкідників у саду і не робите обробки пальцем в небо. Взагалі рекомендується вішати прямо буквально після цвітіння, але погода була достатньо прохолодна, температура була достатньо низька, і при таких температурах більшість шкідників, особливо літніх шкідників, такі як плодожерки, вони малоактивні. Тому я не вішала пастки, бо були дощі, було достатньо прохолодно, тим більше, що плодожерки здебільшого це такий нічний метелик. І вночі було достатньо прохолодно, і я думаю, що їх просто не було. Я повісила ось пастку, тепер будемо слідкувати, подивимося завтра, що тут зловиться. Якщо вже є в саду плодожерка, то вона сюди повинна вже попасти. Як робити моніторинг, як користуватися пастками для різних комах, як взагалі моніторити різних комах, можу зняти окреме відео. Якщо цікаво, напишіть у коментарях, буде багато коментарів, то зніму додаткове відео про ці пастки. Це пастки від «Хто попався». Надали мені на тестування. Я думаю, що якщо надають без всяких умов на тестування, значить впевнені в своїй продукції. Ось я повісила, тепер тестую. Ці пастки трохи дешевші, ніж ті, що я користувалася раніше. Кому цікаво, залишу посилання під відео, в коментарях, в описі відео, а також в інстаграмі відмічу сторінку цього виробника. Можна робити повний вилов шкідника за допомогою пасток, щоб не обробляти взагалі інсектицидами, але тоді їх треба набагато більше, десь там 20-30 пасток, в залежності від шкідника, на гектар. Із розрахунку треба тоді розраховувати, скільки вам пасток потрібно на ваш сад. Я ці пастки застосовую для моніторингу, для того, щоб з'ясувати, коли з'являється шкідник і коли робити найкраще обробку від цього шкідника. Бо ви можете обробити від шкідника сьогодні, а він з'явиться у вас завтра, наприклад. Бо шкідники теж залежать від температури, від погоди, від фази розвитку, від того, яка була весна, як швидко вони виходили після зими із зимової стадії, як швидко вони розвивалися. На них теж впливає погода, на них теж впливають там різні фактори. Тому не завжди варто обробляти від шкідників. Можливо, ці шкідники у вас взагалі в саду не буде. А можливо, взагалі більшість лічинок або більшість якихось зимових стадій просто вимерзло. А цієї зими дійсно були дуже сильні морози, і, можливо, якась частина шкідників теж не вижила після такої зими. Я дуже надіюся, що так і є. Тому пастки обов'язково потрібні для моніторингу, щоб робити обробки саме тоді, коли потрібно. Не тоді, коли радять в інтернеті, а коли у вашому саду дійсно з'являється той чи інший шкідник, тоді ви можете ефективно проти нього боротися і робити інсектицидні обробки набагато ефективніше, і тим самим ще й зменшувати кількість цих обробок і зменшувати хімічне навантаження на ваш сад. Перевірка пастки через 2 дні, поки відео монтується, якраз можемо подивитися на те, як працюють пастки. Яблуневої плодожерки майже немає, 1 штучка ловилася за 2 ночі, на відміну від сливової плодожерки. На цьому етапі також можна робити нормування урожаю. Якщо у вас дуже багато зав'язалося яблучок, грушок або інших плодів, бажано робити нормування, зняти зайві грушки, яблучка для того, щоб не було перенавантаження. Перенавантажене дерево буде виснажене, буде хворіти, буде гірше переносити стресові ситуації. Якщо у вас яблуні або груші плодоносять через рік, груші рідше, але теж можуть більше-менше закладати. Наприклад, на 1 рік багато закладуть вам, а другий рік менше. Тобто це свідчить про те, що перенавантажене було дерево, і воно вже не здатне закласти більше плодових бруньок і більше плодів. У мене ця груша досить нормально, скажімо, не перенавантажила себе, все добре. Якісь найменші плоди знімаються. Тут ось бачите 2 грушки, прекрасно. Але якщо було більше, то якісь менші плоди знімаються і залишаються тільки самі найкращі, і тоді і урожай у вас буде найкращий, і не буде перенавантажуватися дерево. Це саме стосується і кісточкових. Кісточкові теж мають проблему перенавантаження, якщо дуже багато плодів. Дуже багато витрачається у кісточкових ресурсу саме на кісточку. Тому познімайте зайві плоди, щоб дерево не витрачало свої сили на кісточку, і у вас буде кращий урожай, і зменшиться перенавантаження, бо кісточкові після перенавантаження можуть хворіти, особливо персики. Вони можуть вам дати на 1 рік дуже багато урожаю, а на другий рік можуть навіть загинути, тому краще все-таки зменшити навантаження на дерево.
дерева. Наступне відео планується достатньо детальне відео саме про вишневу муху. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте. І дуже дякую за вподобайки і вашу підтримку у коментарях.